Вітаємо. Пісте почув упевнену ходу молодих будівельників Кременчуцького нафтопереробного заводу. Живе у небі зірка Україна, щоранку сходить і заходить знов. У нас є плани на майбутнє, плани важкі, нелегкі, напружені, але завдячуючи вашому професіоналізму, ми разом все здолаємо. Ще раз усіх святом. Всього вам найкращого, здоров'я, щоб його ніколи не зменшувалося. І вдачі, бо без вдачі не може бути покращення. Сьогодні ПАТ «Укртатнафта» – один із флагманів вітчизняної нафтопереробної галузі. Його продукція відповідає вимогам державного та міжнародного стандартів, відзначається високими експлуатаційними та екологічними показниками, надійністю та якістю. Бажаю, щоб ту суму, яку трудівники отримують гривні, таку ж суму вони б отримували в євро, оскільки ми всі йдемо в Європу. Дякую. Сьогодні ми святкуємо свято 50 років. Свято, яке, можливо, хтось говорить, що знижені темпи, зменшені обсяги переробки, хотілося б кращого. Але ми всі маємо усвідомлювати, що зараз є об'єктивна реальність. Є ситуація в країні, є ситуація економічна, зокрема в місті. Коли буде 55 або 60 років, то «Укртатнафта» буде платити 12% в міський бюджет, і від цього не буде страждати ні підприємство, і буде вигравати місто.